Близько 15 годин сьогодні дня ворог здійснив захід тактичної авіації. Попередньо це Су-34 з району Білгород. Здійснив запуски мінімум 5 КАБів. Попередньо це УМПБ 250. Один з них влучив в районі 10-го поверху багатоповерхової будівлі по вулиці Велозаводській в місті. Це спальний район міста, де лише мешкають мирні мешканці, жодних об'єктів ЗСУ немає. Влучання відбулося в районі 10-го поверху. Наразі в цьому районі триває ліквідація. В безпосередньої близькості від місця влучання і від місця проведення робіт розгорнута лабораторія криміналістична, розгорнута техніка для збору ДНК. В разі, якщо будуть люди звертатися з метою повідомити про безвісті зниклих родичів, ми будемо відбирати ДНК в режимі онлайн. Палатка буде працювати до ранку безпосередньо, і до ранку буде здійснюватись також охорона всіх навколишніх багатоповерхівних будівель, щоб не допустити мародерства. Папа, де твої бумаги? Все чудово. Все чудово. Я тепер ляти на кінцю. Ну все, пошли.